Артем Фартим з Харкова каже, раніше малював, але не ікони. Саме ікону малює вперше. Вони більш цікаві за інші малюнки, котрі я раніше малював. На першому етапі було складно обмальовувати контури маркером, бо якщо десь криво я намалюю або не домалюю, треба або стирати якусь частину, щоб намалювати заново, або дуже легко помилитись. Десь не доробити, а десь переробити. Ви провели всі контури, бо потім додати вже не можна. Зараз я вже приступила до другого етапу. Я наношу краску на контур своєї ікони. Прийшла я, щоб зробити оберіг для Збройних сил України і відправити їм. Для виготовлення ікони учасники використовують акрилові фарби і спеціально підготовлені заготовки, розповідає організаторка майстер-класу, викладачка школи іконопису Нікош Інна Наумова. Ми спочатку взяли фоторамочку, обов'язково скло обезжирили, приготували для них трафарети. Тильна сторона фоторамки картоночку ми обклеїли самоклеючою плівкою, золотою самоклеючою плівкою, для того, щоб у нас утворився задній фон. Спочатку проводять контур, потім виводять найсвітліші частини і потім поступово затемняють, каже Інна Наумова. Усі кольори пишуться від світлого до темного в дзеркальному зображенні. Коли ікона готова, все складуть у фоторамку. Вибрали цю техніку для того, щоб могли всі і маленькі наші мешканці Хмельницького, і переселенці змогли повторити цей список. Він не є важким, він досить простий. Вона пишеться дзеркально. Ми пишемо від світлого до темного, навпаки все. Зображення знаходиться під стеклом, і ми з тої сторони малюємо, а з цієї сторони вже залишається як захищений малюнок. Ікону, яка знаходиться в Чорному острові, при Преображенському храмі для майстер-класу обрали не випадково. Її історія символічна для нинішнього покоління, каже Інна Наумова. На іконі зображаються вишеньки. Вони з'явилися в 1680 році, а згадки про ікону ще з 1648 маємо. Вона знаходилася у козаків. Сотник подарував її в саму церкву Чорного острова. З 40-х років матері молилися за те, щоб сини і чоловіки, які пропали з війни, поверталися живими додому. Її зафарбовували, ховали, хотіли знищувати ці всі національні символи. І вона все одно повернулася до нас у 2003 році. Випадково при реставрації виявили, що в неї є ці вишивка і є вишеньки. І так з тих пір вона, можна сказати, потрішки приходить до нас на Хмельниччину. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.